Це лунковецький психоневрологічний інтернат, який знаходиться в Волочиській громаді. Сьогодні медична бригада завершила ревакцинацію 51 працівника та 86 підопічних, розповідає директорка інтернату Євгенія Василенко. На протязі двох днів у нас вакцинувалися 100% наших мешканців і 99% працівників. Один працівник не вакцинувалася, в неї є супутні хвороби. Додає, для вакцинації 5 підопічних інтернату попередили їх офіційних опікунів, які підписували згоду. Спеціальна медична бригада, яка працює з вакциною Pfizer, складається із сімейного лікаря, який перевіряє самопочуття, та двох медичних сестер. Одна реєструє, інша вводить препарат. Одна ампула препарату розрахована на 6 доз. Сімейний лікар Олександр Яцюк каже, що роблять найперше перед введенням другої дози. Перевіряємо, чи є в людини, були раніше якісь алергічні побічні реакції на вакцинацію, чи є висока температура і такий загальний огляд. Додає, слідкували медпрацівники і за самопочуттям людини після введення першої дози. Після кожної вакцинації півгодинки людина має посидіти, тобто десь відпочити, скажімо так, після процедури, для того, щоб ми бачили, чи розвивається якась алергічна реакція. Алергічної реакції на моїй практиці взагалі не було ні одної. Тобто людям ставало погано просто через те, що вони хвилювалися. Підопічному закладу Сергію Бацману другу дозу вакцин ввели вчора. Нормально, хорошо чувствую. Ну, трошки боліла рука і все. Підопічний закладу Петро Шевчук вакцинувався вдруге сьогодні. Температури нема в мене. Директорка інтернату Євгенія Василенко розповідає про перші побічні реакції підопічних закладу після введення вакцини. У нас одна людина з мешканців наших, піднялася температура 38 градусів на протязі доби. Дали її ліки, і 5 чоловік мали температуру 37,2. На протязі 2-3 днів відчували біль в руці, там, де вакцинували. Сімейний лікар Олександр Яцюк розповідає, кого ще сьогодні вакцинували в закладі. Всі дози, які в нас залишаються, ми використовуємо на групах резерву, мається на увазі, точніше. Це в даному випадку це ДСНС. Додає, в області саме з препаратом Pfizer працює 3 медичні бригади. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.